Держспецзв'язку за підтримки Міністерства цифрової трансформації впроваджує сучасні новітні послуги уніфікованих комунікацій, насамперед, для громадян та державних органів. Одночасно перед службою стоїть завдання забезпечити захист міжвідомчого обміну інформацією за обмеженим доступом. Всі ці питання мають вирішуватись під час розбудови національної інформаційної інфраструктури. Вважаємо, одним із досягнень Держспецзв'язку – це вихід на фінішну пряму. У розбудові національної телекомунікаційної мережі. Так, завершено будівництво другої черги та розпочато будівництво останньої третій третьої черги, яке має завершитись у першому півріччі 2020 року. Одночасно з будівництвом Держпідзв'язку розробила та здійснила погодження нормативно-правового акту, який має врегулювати питання функціонування НТМ, виділення ресурсу та тарифікації. Окремо вдячні громадським організаціям за активну участь у обговоренні проєкту постанови Інтернет Асоціації України, Український Союз промисловців та підприємців, Українська асоціація операторів зв'язку ТЕЛАТ. Майже 90% пропозицій враховані у останньому проєкті постанови. При цьому Держспецзв'язку має вирішити дві задачі. Створити захищений периметр інформаційних комунікацій державних органів і водночас врахувати інтереси учасників ринку телекомунікацій. Сподіваємось, мета досягнута. У наступному році державні органи отримують надійну, захищену, сучасну державну мережу.